У Сумах відбувся регіональний форум з питань реалізації реформи шкільного харчування. Захід пройшов у межах національної стратегії розбудови безпечного і здорового освітнього середовища у новій українській школі за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Участь у заході взяли представники освітньої галузі, команди проєктного офісу реформи шкільного харчування, а також керівництво Сумської обласної державної адміністрації. Як ця реформа буде стосуватись нашого регіону в цьому році? Важливо, перше важливо. Безпрецедентний бюджет, державний бюджет на підтримку цієї реформи. Практично 2 мільярди гривень. Такого ще ніколи не було. Тобто програма є, реформа йде, але в даному випадку держава і забезпечує фінансовий ресурс. В області теж створена відповідна програма щодо впровадження цих заходів реформи. Теж вперше це практичним фінансовим забезпеченням з обласного бюджету і місцевого бюджету. Взагалі 2 мільярди – це практично з державного бюджету, і з місцевого і обласного бюджету – це 320 мільйонів гривень. Тобто це фінансовий ресурс, який буде спроможний забезпечити ці важливі потреби наших школярів, наших навчальних закладів. Сьогодні 184 школи прийняли участь у цій програмі, у цій реформі. Це понад 27 тисяч учнів. Сьогодні харчуються по новій системі. Сумську область повернулась з західних регіонів, з країн Європи, 13 тисяч школярів. Вони там бачили, як харчуються в інших країнах школярі. Вони бачили світовий рівень. І сьогодні цей рівень, світовий рівень, він заходить в нашу Сумську область, в наші школи. І нашим керівникам громад сьогодні показали, дивіться, якщо ви бачаєте, щоб ваші діти, громада, харчувались якісною, здоровою їжею, ви маєте не просто думати, що вам це прийде від бюджету країни або від обласного бюджету, або від наших міжнародних спонсорів, ці гроші зайдуть до громади. Ні. Треба приймати участь у конкурсах. Для того, щоб виграти в цьому конкурсі, треба виконати умови. І це робота наших громад. І сьогодні це було розказано нашим керівникам, що треба робити, щоб ці гроші зайшли в кожну громаду, щоб діти їли якісну, корисну їжу. Виступи спікерів та тематичні дискусії в межах форуму стосувались, зокрема, впровадження та контролю дотримання нових норм харчування, публічних закупівель, проєктного підходу до переобладнання закладів освіти, безпечності та якості, як ключової основи реформи системи шкільного харчування. Декілька місяців тому в Київ, Київська область приймали усіх голів обласних військових адміністрацій, керівників департаментів освіти, приймали себе в межах області, і ми їздили в різні громади, в різні школи, великі, маленькі, з різними моделями і підходами до організації харчування, і дивились на те, як це зроблено там, де це добре, де задоволені цим рівнем. Сьогодні ми проводимо вже, якщо я не помиляюсь, 17-й форум в українських регіонах, де ми працюємо з кожною з громад. Ці громади, якщо подивитися на області, в яких ми були 3-4 місяці тому, ми сьогодні вже до них приїздимо разом з ініціаторкою реформи пані Оленою Зеленською і дивимося вже на конкретні результати. Я впевнений, що такі результати будуть і в Сумській області. Але дуже важливо, що станом навіть на сьогодні ми в регіоні, який знаходиться буквально на кордоні з агресором, ми маємо вже хороші результати, тому що частина громад виділяє достатню вартість на організації харчування. Ми сьогодні чули
що навіть понад 60 гривень на одну дитину, це чудово. Ми сьогодні чули про обласну програму і великі кошти, які виділяються в межах області на реалізацію цієї стратегії. Ми сьогодні будемо в тому числі працювати над створенням кулінарного хабу в межах одного з закладів професійно-технічної освіти. Ми сьогодні працювали над тим, щоб ті проекти, які плануються реалізовувати в громадах, мали хорошу експертизу і були якісними. І усі ці речі дають впевненість в тому, що зміни в харчуванні будуть обов'язково. Реформа шкільного харчування – це не тільки нове меню, але й зміна підходу до самої системи організації харчування. За словами Ірини Шумік, шкільні кухарі після проходження спеціальних тренінгів стануть справжніми агентами змін. Адже суттєво підвищать свій професійний рівень. Навчаться створювати власні технологічні карти, отримують знання з нутриціології та безпеки організації харчового процесу. Власне, Міністерство освіти і науки в рамках третього блоку реформи шкільного харчування працює над тим, щоб підвищити кваліфікацію, взагалі підвищити рівень працівників харчоблоків. Це і відповідно кухарі, і просто працівники харчоблоки, і медсестри, над тим, щоб вони отримали необхідний весь набір знань, навичок для роботи з сучасним обладнанням, з новим меню, і взагалі відповідали всім вимогам міжнародних стандартів стосовно безпеки харчування. Для цього міністерство на сьогодні розроблено окрему програму підвищення кваліфікації працівників харчоблоків. Ми її вже декілька разів відтестували, і хочеться сказати, що це процес динамічний, тому що ми постійно оцінюємо рівень знань кухарів, які навчаються, і, власне, постійно доповнюємо, оновлюємо цю програму, тому що насправді дуже великий блок – це і дієтологія, і нутриціологія, і багато-багато чого необхідного для того, щоб наша реформа була відповідно успішно реалізована. У Сумській школі номер 23 втілювати реформу в життя розпочали ще 2021 року. За словами директорки навчального закладу, всі кухарі в обов'язковому порядку проходять навчання на різноманітних освітніх платформах і беруть активну участь в тренінгах, які організовують кулінарні хаби. Мета таких змін проста і зрозуміла – сприяти формуванню в учнів здорових харчових звичок. Я на форумі представляю найнижчий осередок реформування, директор навчального закладу, але я сподіваюся, що це найвідповідальніша місія в процесі реформування, оскільки ми забезпечуємо простоту, легкість, якість приготування страв і, звичайно, намагаємося сформувати меню, яке було не лише корисним, поживним, а і в першу чергу формувало у дітей здорові навички харчування. Смачні, корисні та небанальні страви на столах школярів. Тепер не просто мрія, а нова реальність. Сьогодні забезпечення якісного харчування дітей – це інвестиція в їхнє здоров'я та майбутнє нашої країни.